Всім доброго вечора. Вас вітає українська прем'єр-ліга. У нас перший тур. Продовжуємо ми чемпіонат. Дуже напружений перший тур у нас видається. Як бачите, деякі тренери роблять помилки, відбулися зміни в деяких командах. Але сьогодні ми поговоримо про матч на стадіоні «Україна». Сьогодні цей стадіон приймає матч між Карпатами Львів та Луганською Зорею. Стартові склади на ваших екранах. Головний тренер команди Карпати Назар Катрій. А Луганською Зорею, точніше, у нас керує Олександрініо. Ну що ж, розпочинаємо цей поєдинок. Буде він надто цікавим, оскільки Назар Катрій розпочав керувати командою Карпати, а точніше він до неї перейшов. Жовту картку отримує у нас Євген Хачеріді за небезпечну гру проти Лукаша Подольські, відігравши невдало в підкаті. Як бачите, за це отримує гірчичник. Так ось, Назар Катрій, який раніше керував командою Минай, на жаль, її покинув, оскільки вирішив не продовжувати контракт з цією командою. І таким чином вирішив взяти керівництво над львівськими Карпатами. Також Західна Україна, можна сказати, край Західної України. Адже, наскільки нам відомо, сам Назар Катрій з тих країв, тому і командами керує він звідти. Що хочу сказати, що Назар Катрій з собою взяв декілька гравців, які виступали за час третього сезону у Минай. Як бачите, сьогодні вони також в стартовому складі. Це Ігор Худобяк, Артем Ілевський, який отримав шанс зіграти ще один рік за особливе досягнення минулого сезону. Також у складі команди Андрій Ярмоленко, новачок, точніше. Сьогодні він, бачите, на правому фланзі грає. Команда дозволяє передачі на Хачеріді. І з кожного гадки відбирає м'яч Трамагадзе, Вячеслава Шарпара. Також Дмитро Чигиринський, Євген Хачеріді, колишні гравці Минає, також приєдналися до львів'ян. Як бачите, і Карноза також у складі. Дуже багато гравців, які перейшли разом з Назаром Катрієм у Карпати. Тому не грать, подача від Рібері небезпечна була. Шевченко вибиває цей м'яч, як він на себе про гравців, можна сказати, обдурив, чуть не загнав м'яч в свої ворота. Небезпечно було. Про досягнення минулого сезону. Олександрініо грав декілька матчів за СК Дніпро-1. Потім він вирішив дати команду Василю Гутяку, який, на жаль, не вивів Дніпро на місце вище. От. Після цього Кугутяк покинув команду, зараз нею керує Роман Супрун, який ще очікує свій матч проти Полтавської Ворскли, який відбудеться, скоріш за все, або завтра, або навіть і сьогодні. От, тому не знаю, що воно буде, але зараз Гладкий отримає передачу. Намагається ввести удар по воротам, 0-1. Забиває Олександр Гладкий, обдурив він Джан Луїджі Буфона і відкриває рахунок в цьому поєдинку. Дивимось повтору, ось тут Артем Ілевський помилився, відібрали в нього м'яч, далі Банада, здається мені, віддав пас на Гладкого, Гладкий обдурив Джан Луїджі Буфона і не встиг Джан зреагувати на м'яч. Хоча, можна сказати, трішки не підфартило йому, але забиває Зоря, забивають цей м'яч і таким чином Зоря виходить вперед.
Ну що ж, 0-1. Зоря попереду, 25-та хвилина матчу у нас. Поки бачите, ну що і в Зорі, що і в Карпат зібралася така дуже сильна зграя. Якщо подивитися на Зорю, то можна сказати, майже весь склад змінила команда. Наприклад, Денис Фаворов зараз грає у Зорі також. Прийшов Лукас Подольський, Євген Банада, Вадим Парамонов, Андрій Цуріков, який сьогодні на лівому фланзі, колишній гравець Ковалівського Колоса. Дуже багато гравців, дуже сильних гравців і дуже складно тут. Хоча, якщо подивитися по класу гравців, то у Карпат кращі гравці, оскільки дуже багато там зірок. У нас Роман Зозуля тут з подачі ауту Андрій Ярмоленка намагався попасти по воротам, але, на жаль, м'яч виходить за межі поля. Щодо досягнення, я так і не дорозказав. Назар Катрі минулого сезону вивів Минаїв на друге місце в чемпіонаті, здобувши срібні медалі. І також переміг в Кубку України і таким чином став найкращим тренером сезону за голосуванням респондентів. От. Подивимось, що він зможе Карпати вивести. Дуже цікаво. Ось небезпечна подача була. Ігор Худобяк тут пробивав. Міг навіть і забити зараз. Дивимось повтор. Ось удар був. Тут. Здається, мені Рібері пробивав, а м'яч від Худобяка навіть відбився. До речі, капітан команди сьогодні Ігор Худобяк. Чигиринський. Продачі на Сіміні. На Сіміні віддає далі на Мілевського. Мілевський прийняв цей м'яч, віддає на Худобяка. Знову Мілевський тут. Не зрозумів один одного. Заставний підключився, але бачите, втрата. Намагаються Карпати перевести ініціативу в свої руки, але трішки поки не виходить от саме з цими атаками. Знову атака Зорі, Латкій з м'ячем, Латкій подача на Подольський, удар по воротам і ще один гол забиває гравець Зорі Лукас Подольський. Знову ще один м'яч кладе в ворота львів'ян. І дивимось тут повтор. Отже, Громов, здається, мені передав м'яч на Олександра Гладко. Гладкий тут боровся проти заставного, здається мені. Зробив подачу і таким чином Подольський ще один м'яч забиває. Схоже, Джановіджі Буфон сьогодні взагалі не у формі. Дуже складно йому, як бачите, бути тим вортарем цього класу, яким він і раніше був. Але таке буває. Як бачите, можливо, не зіграна. Хоча назвати Карпати незіграною командою дуже складно, оскільки багато гравців з колишніх команди і, можливо, розуміють один одного. Хоча, бачите, Назар Катрій не проявив сьогодні свою супер таку італійську тактику італійського стилю, коли на полі Назар випускав трьох захисників, от, і в основному п'ятірка остальних польових гравців грало на лінії нападу. Сьогодні, бачите, Назар Катрій більше використовує схему з шести атакуючих гравців, два центральних нападника, два атакуючих півзахисника і флангові півзахисники. Господольський, він намагався тут з Шарпером розіграти атаку, але знову зараз Карпати атакують. Мілевський передача на Карнозу, але невдало заплутався м'яч між захисниками Зорі. І завершується у нас поки перший тайм, ми йдемо на перерву, подивимось, що буде в другому таймі, чи зможе Назар Катрій реабілітуватися і врятувати цей матч.
Повертаємось ми до гри. Карпати Львів, Зоря Луганськ. Рахунок 0-2. Зоря поки попереду. Що буде далі? Як бачите, за час перерви замін не було. Карпат є безліч шансів відігратися. Подивимось, чи вони відіграються, адже втрачати в першому турі пункти дуже неприємно. От, оскільки як почнеш чемпіонат, так його і завершиш. Але, знаючи Назара Катрія, все може змінитися і все може, скажімо так, перейти в іншу сторону. Франк Рібері зараз з м'ячем, іде він по флангу, може віддавати передачу на Мілевського. Мілевський, подавай Мілевський, ні, не зміг Мілевський тут обвести гравця, і схоже у нас тут фол. Заміна у львів'ян, замість Сергія Семініна виходить Іван Лобай, це перша заміна в цьому поєдинку. І що ж, контратака зараз Зорі, Лукас Подольський з м'ячем, проти нього Андрій Ярмоленко, як відмінно грає Андрій в підкаті, і зупиняє він контратаку команди Зоря. Олександрійньо поки, бачите, не робить замін. Подивимось, чи взагалі хтось сьогодні вийде в його складі. Також цікаво. Ось Цуріков, Цуріков удар по воротам. Підключився, бачите, Цуріков до атаки. Міг тут зараз і забивати, але не вийшов. Вернидуб. Помилився. І що ж, можна ще одну контратаку провести. Його Ходобяк з м'ячем втрачає. Фаворов тут хороша страховка. Бачите, Зоря знову йде в атаку всіма силами. Не хочуть. Хочу все-таки крапку поставити в цьому поєдинку. Ну, більш таки відкритий футбол грають обидві команди. Адже, бачите, обидві розраховують на атакуючі стилі. Подивимось. Андрій Ярмоленко подавав тут м'яч, але, схоже, одразу втратив. Олександр Гладкий, передача на Подольський. Ну що, ще одна контратака буде. Подольський може пробивати зараз. Ні, Буфон виходить з воріт, відбирає цей м'яч і одразу ж потрібно йому його вкидувати. У нас ще одна заміна готується у левів. Здається мені, Максим Гуменюк готується вийти на поле. Молодий гравець львівської команди. Подольський знову передача на Гладкого. Гладкий може пробивати тут. Гладкий, ні. Поки Буфон рятує команду знову. Ну, в принципі, не дуже і небезпечно було на початку, коли Гладкий атакував, а потім, після того, як відпустив м'яч, мені здається, вже загрози він не ніс для львівської команди. Андрій Ярмоленко зараз на фланзі і буде в нас заміна. Замість Романа Зозулі виходить Максим Гуменюк. Заміна по позиції. Гуменюк, удар по воротам, 1-2. Скорочує відставання Максиму, як бачите, супер заміна, одразу вийшов і одразу і забив. Максим Гуменюк на ваших екранах, автор голу. Ну красиво, красиво Гуменюк відігрує, одразу стрімку він забиває. Дивимось повтор, ось тут відібрав м'яч гравець Карпат. Чесно кажучи, я не бачу звідси, хто це віддавав цей пас. Ну і буде вже видно в кінці матча. А от Гуменюк рятує, точніше скорочує відставання. І таким чином львів'яни відстають. Точніше скорочують, ще раз повторюю, це відставання. І рахунок стає 1-2. Отже, останню заміну робить Карпати Львів. Замість Франка Рібері виходить Денис Кожанов. У Зорі також заміна. Одразу два гравця виходять на поле. Це Максим Луньов змінює Тармагадзе, я дивлюся. І замість В'ячеслава Шарпора виходить Адрес Ін'єста. Подача. Небезпечно тут було. Дивимось повтор. А, схоже, офсайд був зафіксований. Хоча я не знаю, що це за офсайд такий, куди дивиться арбітр матчу. Адже якийсь, чесно кажучи, дивний офсайд. Можливо, арбітр матчу на стороні Карпат. Громов.
відбиває м'яч вперед. Олександр Гладкий. Гладкий з м'ячем. І не зміг він зіграти так, як потрібно. Мілевський проти Громова. Ні, втрачає м'яч Мілевський. І остання заміна Луганської Зорі. Замість Артема Громова виходить Владислав Кочергін. Ходили слухи, що Кочергін може перейти в стан Полтавської Ворскви. Але бачите, поки сьогодні він грає ще за Зорю. Ще хотів про Назара Кадрія. Дуже відмінно він трансферну кампанію проводить. Продав безліч молодих гравців. Ось тут небезпечне порушення від Артема Мілевського. І, чесно кажучи, це на жовту картку тягнуло. Але бачите, арбітр матчу вирішив знову пожаліти Артема. Подольський удар по воротам. І досить невдало він пробив тут. Дивимось повтор. Кочергін ось тут подавав. Вибив м'яч Хачеріді, але на добиванні Подольський не дуже зіграв. Знову Джановіджі Буфон відбиває м'яч за межі штрафного майданчику. Лобай, знову помилка тут. Гладкий зараз знову з м'ячем. Гладкий атакує. Поки бачите, не може знайти свою гру Олександр. Гринський, передача на Дениса Кожанова. Ну я ж кажу, що от і Кожанов, ще один гравець, який був у Минаї під керівництвом того ж Назара Катрія. Дуже багато, як бачите. А що саме цікавіше, що в цьому матчі українців набагато більше, якщо подивитися по процентному відношенню. Наприклад, у Зорі зараз грають тільки два легіонера, у Карпат, по-моєму, також двоє бігають. А точніше бігали. Карпат, по-моєму, зараз всі українці на полі. Артемілевський зараз м'ячем. Ну, зможе цікаво Карпати все-таки забити ще один гол. Є ще час, є ще можливості. І потрібно забивати, потрібно рятувати цю гру. Адже Катрій, як тренер, в принципі, заслуговує на хороші перемоги, оскільки він і безліч разів і допоміг самій лізі, і великі досягнення зробив, що можна сказати, над неможливе взяти друге місце в першому ж сезоні чемпіонату. Це дуже, скажімо так, варто коштує. Наступні поєдинки команди проведуть. Зоря буде грати з Дніпро. Ой, я перепрошую, Зоря буде приймати у себе дома Колос. У Запоріжжі, а Львівські Карпати поїдуть до Києва грати з Донецьким Шахтарем. Буде ще одна складна гра для Заракадрія. Помиляється тут Джанвіджі Буфон. Намагався він тут піймати цей м'яч, але вирішив відбити. Але це чуть не зіграло злий жарт. Ну що, завершується поєдинок. Перша перемога Олександрині в цьому сезоні. Обіграє Зоря на виїзді у Львові. Місцеві Карпати, дуже сильна гра була, дуже цікава гра. Ну, бачите, Карпати в другому таймі краще зіграли, трішки не хватило їм, можливо, і везіння. От. Якщо по ударам дивитися 3-4, а от володіння м'ячем на користь Карпат, 51% на 49%. Найкращий гравець матчу у нас Олександр Гладкий, оцінка 7,5, це Зоря, також до нього приєднався Євген Банада. Оцінка 7,0. Карпат найкраще зіграли Артур Карноза, дивлюся, 6,5. І все. Ну, в принципі, не знаю, я б не назвав його кращим гравцем. Мені здається, Худобяк більше сьогодні відіграв, і Артем Ілевський дуже багато атак провели на свою користь. Але і таке буває. Що ж, відмітити, в принципі, я тих гравців, які мені більше всього сподобались. Забивали у нас 23-я хвилина Олександр Гладкий з передачі Артема Громова, потім Лукас Подольський з передачі Олександра Гладкова на 37-й хвилині матчу забив. І Максим Гуменюк, вийшовши на заміну, замість Романа Зозулі відкрив рахунок і скоротив відставання для своєї команди з передачі Артура Карноза. Ну, в принципі, Артур Карноза, як бачите, оцінку отримав за цей гольовий пас.
Жовту картку у нас отримав тільки Євген Хачеріді на першій хвилині матчу. Ну, це не дуже багато як для цього матчу. Хоча, чесно кажучи, очікувалось більш таку агресивну гру. Багато було всяких порушень, багато було жорстких стиків, але і ось таке буває. Отже, буду з вами прощатися. Дякую вам за гру, дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалася гра. Зустрінемось в наступних матчах. А Назару Катрію бажаю успіхів в наступних поєдинках. До побачення, дивіться футбол.